я міг би, наприклад, там себе виправдовувати. Ось, та у мене набагато важливіші цілі. Мені це не потрібно. Або щось. Я просто не зміг. Мозок, він завжди придумує, як твої емоціональні вспишки раціоналізувати. Тобто ти там просто, тобі лінька вставати в школу, і ти не пішов на заняття, а мозок тобі все раціонально пояснить, що ти там захворів, чи зараз ти перенавантажений. Насправді це просто твоя лінь. І тому можна себе виправдовувати, а можна зрозуміти, що так, це мені потрібно, і я постараюся це впровадити в своє життя. Мені 17 повних років. Я розумію, як це тоді, коли немає цілі в житті, тоді, коли ти духовно не розвинений, ти взагалі не розумієш, навіщо ти чимось займаєшся. І у тебе якось пропадає мотивація взагалі щось робити. До мене перейшла нецензурна лексика. Тобто я її використовував під час спілкування, і, звичайно, це не є добре. Це іде впливання компанії. Ходили на якісь там гулянки, щось там потім закінчилося якимись драками. В таких компаніях зазвичай це визнання, воно дуже короткочасне. Воно зовсім не стійке. І, можливо, я якраз тоді і зрозумів, що воно не стійке, що це не має зовсім ніякого сенсу. І тому вирішив, можливо, щось змінювати. Це було більше 6 років тому. Це було у школі. Просто прийшли, запрошували на всіх там школярів, запрошували на курси по програмуванню. Уже тоді я трошки пробував це робити, і мені це дуже сподобалось. Ну, я попросив походити на ці курси. Ходив я біля 3 років, 3 роки рівно. Але 3-й рік вже мені був нудний, тому що я вже все наперед знав. Я вже все наперед сам пробував, куштував, як воно там. І тому вже мені 3-й рік було нудно, тому я вже на 4-й не залишився. Я почав самостійно вже знаходити матеріали і розвиватися у різних сферах. Я почав потрошку пробувати себе в олімпіадах по програмуванню. І після цього вже я так подумав, так, я хочу займатися цим, якимось своїм саморозвитком. Зараз ми живемо в такий час, коли можна навчитися будь-чому. Будь-чому. От що не скажеш, можна навчитися. Причому з мінімальними затратами. Чому? Тому що зараз, особливо для студентів, тобто до студентського і студентського віку, можна знайти дуже велику кількість безкоштовних курсів, причому які при успішному завершенні дають тобі сертифікат, який котується для компаній, які приймають на роботу. І саме ось на таких платформах, наприклад, Coursera, Udemy, ще дуже багато є. Навіть є українські вже збірники з курсами. І там можна готуватися до будь-якої сфери, можна готуватися, можна отримувати знання, здавати екзамени, а потім, наприклад, знаходити свою першу роботу, або якийсь стартап, або свій проект створювати і розвиватися вже професійно у цьому. З першої олімпіади по програмуванню мене дискваліфікували за те, що я приніс флешку на олімпіаду. Це було заборонено. Але потім друга олімпіада, я вже зайняв 3-є місце. Але на районному етапі, на міський етап мене не пустили. Потім вже в третій раз я зайняв 1-є місце на районному етапі, а у нас Солом'янський район технічний, це при КПІ. Тобто я всіх якось обійшов, а потім на міському етапі зайняв 3-є місце. Я писав наукові роботи 2 роки підряд. Їздив, по-моєму, в 10 класі на декілька лекцій до університету, мені було цікаво. Раніше інформації було так мало, що постійно було потрібно десь збирати, ходити по бібліотекам, вишукувати інформацію. Зараз навпаки. Такий час, що інформації так багато, що потрібно вже її фільтрувати. Вибирати те, що тобі потрібно знати, чути, якось оброблювати. А те, що тобі взагалі не потрібно, відсікати, щоб воно не завантажило твій мозок. Ідея мені прийшла більше року тому. Було просто цікаво спочатку зробити, а що, якщо зробити програму, яка сама добирає ідеальну музику під якусь відеокартину. Під природу, під якийсь там момент життя. Але я тоді не знав, як це зробити, тому просто записав ідею і все. А після цього мене покликала Мала академія наук. Я член, вже випускник Малої академії наук, і вона мене покликала на бізнес-школу. Але там потрібен був свій проєкт. Ну, у мене нічого не було, але була ця ідея. Ну, у мене було декілька ідей. Я вибрав ось цю, як саме така цікава.
з нею туди пішов, а ось там мене вже заставили якось подивитися на цю ідею як на проєкт, який може справді допомогти людям. Я почав розписувати, аналізувати ринок і зрозумів, що це справді проблема. Здається, як виявилося, що відеомонтажери вони витрачають дуже багато часу, переслуховують, заходять на базу даних, один трек включили, ні, не підходить другий, третій, четвертий. Ну, якщо вони дуже у них є багато терпіння, вони можуть там 1000 роликів переслухати. І все, наприклад, виберуть те, що їм більше всього сподобалось. А що, якщо 1001 уже був і набагато краще? Вони цього навіть ніколи не дізнаються. Я поспілкувався з багатьма композиторами, відеомонтажерами. Вони сказали, що це реальна проблема, і вони вже чекають, коли це я зроблю. Ну і я почав роботу. Програма вона автоматично аналізує ваш відеоролик, а після цього вона вже рекомендує необхідну музику для цього ролику і автоматично поєднує її гармонійно, щоб разом вони були в одній композиції. Давайте завантажимо перший відеоролик без єдиного звуку. Це буде погоня поліцейського за мотоциклістами. Я спілкувався з багатьма композиторами, і всі вони мені казали, що тоді, коли, наприклад, озвучуєш фільм, необхідно, щоб усе, що відбувається у відео, було відображено у музиці. Ця система знайшла такі характеристики. І після цього він вже знайшов необхідну музику, автоматично і гармонійно поєднав. Основна ідея заключається в тому, щоб створити сервіс, який буде автоматично добирати музику під ваше відео і під вашу музику відео. Він це робить за допомогою систем штучного інтелекту, які навчалися на найпопулярніших, найуспішних фільмах, відеороликах. І вони знайшли закономірності між відео і музикою, і тепер можуть самостійно виконувати пошук по мільйонам баз даних, переслуховуючи мільйони пісень і вибирати ті, які ідеально підійдуть під ваше відео, наприклад. Я спілкувався з професійними композиторами, які озвучують цілі фільми, і вони мені повністю покроково розповідали, що вони роблять під час цього дійства, як вони правильно по етапам це все роблять, і ми саме і знаходили ці моменти, де можна полегшити їхнє життя за допомогою моєї програми. Потрібно трошки просто часу, і тоді ця версія справді може бути популярна серед великих фільм-продакшенів. Це є прототип, з яким я і був на Intel ISF. Це один з наймасштабніших міжнародних конкурсів у світі. Він проводиться вже більше 60 років у Америці. У різних містах. У цьому році, 2019-му, було 1800 учасників з 80 країн світу. Як я туди потрапив? У нас в Україні у кожній країні проводиться відбір національний на цей конкурс міжнародний. Це заохочення молоді до інноваційних якихось розробок. Ну, я теж пройшов цей відбір. Полетів у Америку і там серед 1800 учасників давали 4 призових місця. Біля 400 учасників отримали ці 4 призових місця. І я теж отримав четверте місце теж на цьому конкурсі. І 2 спецприза також, які видавалися додатково. А щодо основного призу, то це ходять міжнародне журі. У мене було 6 чоловік з різних країн. Це журі дуже-дуже-дуже високого класу, іноді навіть підходили нобелівські лауреати. Основний приз я отримав і 2 спеціальних приза. Один з них це, зі спеціальних призів був один, це було грантне навчання в Іннополіс Юніверсіті. Це один з сучасних університетів, який теж спеціалізується на IT-технологіях. У них досить сильна матеріальна база. Він досить новий, там багато іноземних студентів, але він знаходиться у Росії, у Татарстані. В принципі, гарний університет. І мені давали один пробний рік, щоб просто повчитися і подивитися, як мені буде чи не буде. Там навчання проводиться виключно англійською мовою. Але так як я зараз запускаю цей проєкт, то мені дуже багато необхідно документальних робіт робити тут, на Україні. І тому я зараз вимушений знаходитися ще поки що тут. Можливо, потім буду навчатися в іншій країні, але я сумніваюся, що це буде Росія.
Ну, мене готували на базі КПІ, викладачі з КПІ, до поїздки у Америку. Іноді буває, що у мене навчання в університеті трошки так підхрамує. Благо, у цьому... Мені дуже пощастило з викладачами, тому вони, в принципі, толерантно відносяться до цього, вони мене розуміють, але і дають, якщо потрібно, перездавати якісь моменти, там, контролі, наприклад. Я зміг знайти на фрілансі проєкт один, де я і працював, але не за гроші, а за досвід, для того, щоб отримати як можна більше знань. І саме головне для того, щоб для мене гроші не були мотивацією. Тому що саме тоді ти можеш легко змінювати проєкт, стартап, для того, щоб максимально розвиватися і отримувати новий досвід. Якщо ти не будеш розвиватися, ти будеш деградувати. Але розвиватися можна у будь-яких сферах, починаючи з духовного, закінчуючи душевним, фізичним розвитком, інтелектуальним розвитком. На першому місці все-таки у мене це духовний розвиток, а саме служіння в церкві і Господу. Я просто чекав. Я шукав, можливо, де комусь щось потрібно, що я можу. І тут якраз так з'явилося, що у групі прославлення немає чоловіків, які б співали. І просили взагалі не мене, насправді. Просили моїх друзів, які чомусь, я не знаю, що вони вміють співати. Ось, а я почув і я кажу, я в принципі можу спробувати. Ну, давай, попробуєш. Кому принадлежить вся життя моя, а не Божий за мене, да розп'яти кого. Попробував, сподобалось і зараз служу. Служу у підлітковій групі прославлення. Вокалістом служу. Дуже багато людей, які стали успішними у науці, стали успішними у спорті, стали успішними у бізнесі. Але духовно вони були настільки нерозвинені, що вони думали, що в тому щастя, але насправді щастя там немає. Тобто, якщо у тебе буде тільки це, ти не отримаєш щастя. Саме головне, що ми, напевно, жагаємо в житті, це бути щасливим. І якщо ти будеш духовно непідготовленим, ти, по-перше, не витримаєш стресові ситуації, але якщо навіть витримаєш, то в кінці, коли ти досягнеш результату і не отримаєш щастя, тому що у тебе немає духовного розвитку, то ти занепадеш. Дуже багато людей, які потім просто пропадали з радару, не зрозуміло де, деякі навіть закінчили самогубством або отримували якісь психологічні розлади. Ну, я знаю багато таких біографій. Коли ти починаєш розвиватися, допомагати іншим, ти потроху починаєш розвивати свої таланти. Після цього ти вже знаходиш якесь собі хобі, ти починаєш змінюватись сам по собі. І через ці зміни у тебе з'являються справжні друзі, у тебе влаштовуються правильно стосунки у сім'ї, у тебе пропадають погані звички, якщо у тебе є якісь залежності, пропадають залежності. І ти тоді, коли ти стаєш вільним від цього всього, у тебе само по собі ти починаєш отримувати радість, щастя і починаєш отримувати цілі.